Я не смажу мойву, тому що з неї треба дуже довго возитися. А я знайшла дуже вдалий рецепт для її запікання. Мойва виходить дуже смачна, соковита і нічим не гірша, ніж смажена, а можливо навіть і краще. У мене тут кілограм мойви, я її помила, воду відсідила, одну чайну ложку солі та одну столову ложку майонезу. Трохи перцю, можна додати спеції ваші улюблені, та перемішуємо. Добре перемішуємо. Розкладаємо мойву на деко застелену пергаментом, або деко можна просто змастити олією. І ставимо у розігріту духовку до 200 градусів, печемо 20 хвилин.